Відверта розмова, гострі подробиці і жодної фальші. Це програма «Зірки розкажуть». Мене звати Алла Метлашевська, мої гості – популярні особистості. Те, що ви почуєте сьогодні, переверне уявлення про, здавалось би, давно добре відому людину. Тут про український шоу-бізнес, кіно, культуру, яких ви раніше не знали. Сьогодні моя гостя – блогерка, режисерка та співачка Уля Станіславська. Привіт! Рада тебе бачити. Давай перед тим, як ми почнемо нашу розмову, ми нашим глядачам когось познайомимо, а комусь, можливо, вже ти знайома. Коротку анкету. Уля Станіславська – блогерка, режисерка та учасниця відомого комедійного ютуб-проєкту. За освітою – програмістка. У дитинстві хотіла стати акторкою. Школу закінчила із золотою медаллю. 2017 року почала знімати кумедні відео. Їх поширювала у мережі. Відтоді стартувала кар'єра блогерки. За півроку аудиторія зросла до 60 тисяч фоловерів. Один із найбільших україномовних проєктів запропонував їй роль. Згодом вона стала писати сценарії, також знімати кліпи для блогерів і зірок. Уля режисерувала пародії для відомих шоу і брендів, у деяких знімалася сама. А ще вона фільмує соціальні та мотиваційні відеоролики. Хоче створити соціальний україномовний серіал у Ютубі. Живе за принципом «Будь там, де тобі легко». Ого! Так завжди про себе слухаєш і не віриш, що це ти. Так гарно розповідає. Ми трошечки пізніше будемо розбирати поступово анкету, а зараз пропоную пройти коротенький бліц. Чи маєш ти обов'язкове правило для себе на кожен день? Донатити. Кожного дня. Добре. Звідки черпаєш енергію? Танці, спорт, вокал. Чи зраджували тебе друзі? Так. І хлопці. І хлопці. Алла, так. Ти друзям пробачила зраду? Ні, я з ними не дружу. Попрощалася. Так. Правильно зробила. Якщо зрадили раз, зроблять і другий раз. Який колір у тебе асоціюється з теплом і щастям? Оранжевий? Добре. Алла, ти оранжевий. Не я, моя блузочка. Ну, що б ти обрала? Романтичний вечір при свічках вдома чи активний відпочинок де-інде? Зараз вдома, романтичний вечір. Добре. Який серіал твій улюблений? Офіс. Добре. Хто з українських виконавців тобі подобається? Ой, дуже багато хто зараз, особливо. І назва, Настя Гонсул, моя подруга, і Лав Марія, така співачка, техно-музику робить. Ну, дуже багато хто в нас. Але тобі більше сучасні подобаються, які зараз, нові так. Артисти, так? Я підтримую новий подих української музики, хочеться їх. І сама до нього доєднуєшся потрошку. Я пробую. Чи віриш ти в гороскопи? Коли все дуже погано, то вірю. А коли добре? То я їх не читаю, все ж добре. А, зрозуміла. Добре, ми з бліцом завершили. Хочу одразу запитати. Дивись, твоя блогерська кар'єра почалася у 2017 році. Ну, це буквально нещодавно. Ти спочатку знімала смішні відео. Так. З цього починалось, в принципі. І в тебе був такий, знаєш, стрибок, швидко набрала підписників. Тобто, виходить, що твоє відео заходило. Так. Питання. Яка була головна твоя мета, коли ти знімала ці відео? Що ти хотіла? Якщо чесно, то була одна така конкретна мета, коли я починала взагалі в 2016-му, ну, в кінці. Це той період, коли ще навіть сторіс не було в інстаграмі. Зараз це дивно уявити. Але це ще той період, коли не було україномовних відеоблогерів в інстаграмі. В ютубі вже були деякі проекти. І в мене була ціль, мені говорили, що неможливо набрати аудиторію, якщо ти будеш знімати українською мовою, навіщо навіть забратись. У мене була ціль доказати всім цим людям, що це можливо, що українську мову будуть дивитись. І з часом, от я знімала українською мовою, на мене багато хто підписувався, мені все рівно, що ти робиш це українською, я буду тебе підтримувати. І після цього ставало все більше і більше блогерів, які не боялись. Тобто це був такий як прорив. І ти розумієш, що це тоді було, в принципі, великим плюсом, тобто твій вибір тоді? Для тебе зараз просто мега великий плюс. Так, в мене не було зовсім російської аудиторії, я з ними не сварилася. Та й навіть, ну, зараз багатьох
все одно відбуваються якісь мовні скандали, і постійно хейтять людей за російську мову. Тому тут ти точно вгадала в ціль, всі 100%. Та я спробувала російською зробити відео, мені сказали, ну спробуй. Це виглядало, як от баран дивився на нові ворота, ну це просто якась інша людина російською, я просто не розмовляла. Ти все життя розмовляла. Так, і це було дивно для мене взагалі російською щось робити, то була не я, і тому я якби не зрадила самій собі. Ну, і якби українська мова суржик, але це ж не... Це краще, ніж мова того, хто зазіхає на наші землі. Питання, мені здається, дуже важливе для тебе в першу чергу. Ти в першу чергу для себе блогерка, співачка чи режисер? Ти думала колись взагалі про це? Я думала про те, що багато чим займаюсь, так. І в певний момент часу заплуталась, хто я конкретно. І це дуже класне питання, тому що я не можу сказати конкретно, хто я прям. Це, можливо, в відсотковому співвідношенні буде розділятися. Що в тебе займає найбільше часу? На даний момент часу, мабуть, вокал. Ну, тому що я якби... Бо ти тихенько пішла в ту сторону. Спочатку ти була режисером, потім блогером. Ні, спочатку блогер, потім режисер. Просто я хотіла завжди співати, але я настільки не вірила в себе, що навіть не розглядала такий варіант. А в якийсь момент, після 3 років навчання, я вирішила трошечки повірити в себе. Зараз просто я дуже багато часу цьому віддаю. І вчусь, і на піаніно вчусь грати, і вчу нотну грамоту, і то, щоб повністю якби... Ти кайфуєш від цього процесу? Так. Ти буквально нещодавно виклала в соцмережу відео, де ти включаєш мамі трек. Так. Твоя мама не знала про твою мрію, що ти хочеш співати, чи ця мрія з'явилася вже в дорослому віці? Це була в дитячому віці теж мрією, але в мене такі батьки більш консервативні, і вони не завжди підтримували зацікавленість в творчих таких моментах, тому я хотіла навчатись в вокальній школі, мені сказали, що мабуть не зараз, і якось я надовго відклала цю мрію, і тільки вже в дорослому віці, як можна сказати, ти згадав про якісь дитячі свої, оці просто займалася психотерапією, і ми розкривали, а що ти хотіла от як дитина, і почала реалізовувати якісь дитячі мрії, і відкрила в собі цю насправді мрію. Це дуже добре, коли людина дістає десь із скриньки свої мрії і починає їх реалізовувати. І мені здається, що це позитивно завжди впливає на людей. Це дозволяє тобі віднайти якісь такі дитячі емоції, а вони найщиріші і найприємніші, бо це те, що ти не закрив в своїй маленькій дитині, і ти дозволяєш її зараз це реалізувати, і ти стаєш трошки, не знаю, спокійніше, щиріше, щасливіше, я не знаю. Пропоную поговорити трішки про твою режисерську роботу. Ти знімала кліпи для Калуша, Альони, і багатьох інших. Ти сама їм пропонувала свої послуги, до тебе зверталися. Угу. Наскільки мені відомо, що під час своєї роботи ти ще й записала дует з Калушем. Так. Розкажи, як це все відбувалося і як ти прийшла взагалі до режисерування кліпів відомих людей? Спочатку пішла обов'язково на курси, тому що не хотіла йти на довге навчання, на другу освіту, тому що в мене перша освіта програміста. Я пішла на курси, потім я знімала знайомим своїм, типу Насті Гонцул, там ще іншим блогерам, що стали співаками. А так як я особисто познайомилася з Калушем і з Альоною, просто запропонувала. Ну, тут більше я пропонувала, типу, зробити. А пісню ми з Калушем записали взагалі випадково. Ну, як каже Калуш Олег, фронтмен, по приколу, давай щось запишемо. По приколу записали. І після того почала займатися вокалом. Тобто це було поштовхом до здійснення твоєї мрії. Добре, я побачила також, що ти танцюєш, і ти вже про це сказала. І танцюєш ти доволі непогано. Ну, дякую. Так, і це теж була твоя мрія? Для чого? Ну, я розумію, хтось ходить на спорт, хтось ходить на йогу. Я тебе, як ніхто, розумію, чому ти пішла на танці, тому що це була моя мрія, яку я реалізувала вже в дорослому віці. Що тобі дають танці? Танці розвивають відчуття власного тіла,
таким чином ти ще добуваєшся до гармонії з тілом. Угу. Це дозволяє як і підтримувати тіло в хорошому фізичному стані, так і розкривати певну, зараз піде ця тема, яку всі не люблять, розкривати енергію. Ну, не знаю, чесно. Просто ти ж вибирала ще, напевно, і стиль, на який піти. Так, ну це або хілс, спочатку були хілс, потім додавались бальні танці. І це все дуже розкриває от, грацію, положення тіла, спину. Не знаю, для мене це прям розкриття якогось внутрішнього твого потенціалу, яка ти є справжня. Для мене це танці. Ну, а ти на які танці ходиш? Я ходила, зараз не ходжу, на чого? Сальса бачата. Ну, мені просто здається, що кожен вибирає по своєму темпераменту так. танці. Ну, от ти коли вирішила, що я піду танцювати, що стало поштовхом? Ну, які, можливо, хтось із знайомих дивився, можливо, ти відео якесь дивилася. Чому саме ці стилі? О, ну, я в дитинстві завжди любила дивитись, танцюють всі. Ці люди були такі класні, якісь вони такі речі робили. Ну, я досі таких речей не можу зробити, але хотілося наблизитись до чогось такого. Я навіть не знаю, я не можу сказати. Мені хотілося просто багато в чому себе спробувати, я така людина. Творча людина. Ну, я як, знаєш, до 25 років я займалася тільки навчанням, програмуванням, вся. Я думала, ну все, ну мабуть, я буду цим займатися по житті. А потім така, та ні, ну ти ж творча людина, і з мене поперло все. Я почала всім займатися, щоб не упустити нічого з свого поля зору. Все, мені треба і те творче, і вірші писати, і пісні писати, і все хочеться робити. Це як все вийшло з тебе таким. Крім того, що ти така активна, творча, ти і ще й своїми підписниками постійно ділишся абсолютно всім свого життя. Була депресія, ділилась, худла, ділилась. Навіщо ти це робиш? Який ти отримуєш фідбек? Мені завжди була цікава мета, тому що комусь це заходить, комусь це допоможе, когось змотивує. Як в тебе? Ну, в першу чергу, щоб не всі не думали, що у всіх ідеальне життя і не буває ніяких проблем, я завжди розказую, що от воно буває ну, погано, друзі, ну, буває дуже погано, буває добре, а ідеально ніколи не буває. І людям від цього трошки стає легше, коли вони не спостерігають за ідеальною картинкою, не розуміють, о, в мене теж таке буває, і така проблема в мене буває, я теж поправляюсь. Там, а пишуть тобі фідбек так, якийсь, так? Так, постійно. Ну, тобто, що дякую, що ти от така, як воно є, показуєш. І не робиш ідеальної картинки. І ну, саме цей момент не мотивує. Але коли там, я щось, наприклад, з тим самим вокалом, що я ж 3 роки вчилась, і саме початку, ну, я потім тобі скину. Це було дуже погано. Це було жахливо. І я весь процес показувала. І коли зараз це, скажімо, добре, на ті вміння, яких я зараз досягнула, люди розуміють, що я теж можу, я теж от погано співаю, але от вона скільки всього зробила, і в неї щось вийшло, це ж не то, що я стрілянула, одразу заспівала, і от дивіться, я в повороті. А було дуже погано, але якби труд, праця і весь цей процес людям дозволяє повірити в якісь і свої сили, свої бажання, свої мрії, що ну, не у всіх все виходить з першого разу, навіть не з другого. У мене з 3-го року вийшло. Але... Ну, насправді далекоглядна перспектива, можна і так сказати. Ну, слухай, ну, побачимо, скільки ми ще проживемо. Ну, то... ну, треба... Дуже позитивно. Треба робити все, поки є можливість. Сподіваюсь, вона в нас і буде. Так, я теж сподіваюся. Давай розберемо 3 твоїх постика із Інстаграма. Нічого собі. Просто хочеться поговорити про тебе, про те, mm-hmm. що ти пишеш і що ти показуєш. Давай дивимось перший пост. В цьому пості це ти написала: «Дякую, коханий, що витримуєш всі мої ідеї». Це перше. Але мене тут ще не здивував, а звернула увагу на ще одну деталь. Так. Локація Скадовськ. Так, я там відпочивала. Ти вже сказала, що це колишні. А питання було, знаєш, про що? Аж кумедно виходить. Для тебе кохана людина. Давай вже не про колишнього, а про теперішнього. Так? Давайте не про того колишнього. Він для тебе робить все, чого ти хочеш? Чи
ти намагаєшся йому підказувати, наприклад, які стосунки з чоловіком, наскільки тобі легко дається отримувати те, чого ти очікуєш? Зараз у мене, в принципі, хороші стосунки з хлопцем, нарешті не аб'юзивні ні в одну сторону, ні в другу, тому що буває як жіночий аб'юз, так і чоловічий. Так що у мене було по черзі в стосунках якось. Я тільки вийшла з тих стосунків, де я була аб'юзером, я попала в стосунки, де хлопець був аб'юзером. І якось бумеранг так, все працює. Було нестабільно. І я не назву ті стосунки, що я там отримувала, що хотіла, чи знаходила спільну мову. Якось не було цього. Я не скажу, що там, наприклад, вина була тільки моя або тільки хлопця. Зараз, в силу того, що, по-перше, я стала старша, по-друге, я працюю з психотерапевтом. І хлопець теж. Немало важливо теперішній час. Так, і хлопець теж працює з психотерапевтом і методом розмов щирих про те, що ти хочеш, відчуваєш, доносиш не скандалом, якось виходить, в принципі, отримувати все, що я хочу. Але зараз і бажання трошки урізалися, тому що ми живемо трошки в інших умовах, то мої бажання перекинулись зовсім на інші, так сказати, сфери. Пріоритети. І, так, і хлопець вже не так сильно може їх реалізовувати. Я сама більше реалізовую. Тобто на теперішній час ти можеш сказати, що ти щаслива в стосунках? Так, зараз так. Добре, давай подивимось наступне фото. Я так розумію, що це було фото з гумором. Тут ти підписала, чи вийшла б ти заміж з сукні з OLX. А хто вибирав фотки? Чого ви взяли всіх колишніх? Я вибираю. Але ти чувствуєш? Можливо, це був якийсь підтекст. Але питання в тому, що ти реально жартуєш в підписах. Ну, часто. Сукня в OLX, фотка постановочна, чи це справді було? Що це розкажи? Це були зйомки. У нас був проєкт гумористичний на Ютубі. Вертуха називався. Я була там 3 роки продюсером, режисером, лідером проекту. У мене було 15 людей в керівництві. Я була вся така бізнес-лейді. У нас був 1 мільйон підписників. За 2 роки ми, по-моєму, досягнули. І ми знімали скетчі на Ютуб. І це просто була одна зйомка про якби на весіллі говорили правду, мені здається. Щось таке. А це мій колись. Ну, на той момент, на момент фотки ми ще не зустрічалися. Ми дослідили просто історію твого життя. Прекрасно. Я зрозуміла, від вас нічого не приховуєш. Цікаво, чи вгадаю я з третьою фоточкою. Дивимось третю. А я боюсь. Ще один колишній? Ні, це не колишній. Це теперішній чи це просто друг? Це був соціальний проект. Добре, давай я просто скажу, що ти написала тут пост. Перша фраза була: жінка має сидіти вдома, а далі ти пояснила, що жінка, чоловік, рівних правах. Так. Наскільки ти притримуєшся в повсякденному житті своєму цього? Наскільки ти бачиш, і не будемо обговорювати там конкретних людей, але ти ж бачиш, як там твої друзі, пари і так далі. Як, на твою думку, зараз взагалі формується побут? Тому що світ максимально швидко змінюється. Так. Як в тебе це відбувається? І пишучи такі пости, ти ж, напевно, спираєшся на якийсь досвід. Що ти хотіла передати цим постом? Взагалі всі соціальні там пости, фото, відео, в мене їх багато. Так. Просто за рік війни вони тільки про війну. Дуже багато, я до кінця не доскролила. Так, вони, я люблю говорити про те, що мене турбує, і те, що турбує людей. І в попередніх стосунках часто було так, що ти маєш обов'язково прибирати, ти маєш обов'язково готувати. Там, якщо в нас буде дитина, то там ніяких нянь. Ну, якісь такі, знаєш, трошки стереотипні думки. А зараз я перебуваю в тих стосунках, які відображають цей пост. І цей пост уже був, коли я була в цих стосунках. Так, так. І, у нас так, хто має час, той готує. Хтось, хто сьогодні багато дуже на роботі працював, той не готує. Тобто це більше розуміння. Ми десь 50 на 50 готуємо їсти, і ми 50 на 50, хто готує їсти, той не миє посуду. Той, хто їв, миє посуду. Якось так, що хто
хто має ресурс і сили, і час, той або готує, або прибирає. Це не ділиться тільки ти жінка, тому ти готуєш і прибираєш. Тому що я так само працюю, як і хлопець. Іноді я більше, іноді він більше. Тому тут тільки домовлятись, бо... Порозуміння між собою. Так можна здуріти, якщо ти і багато працюєш, і ти ще приходиш, і ще маєш обов'язково приготувати, і ще після того щось помити, прибрати. Я взагалі за те, щоб прибирали спеціально обучені для цього люди, бо я дуже погано прибираю, тому я користуюсь послугами клінінга, я скажу чесно. Це теж дуже корисно. Так. Гортаючи твою стрічку Instagram, зараз на екрані, ми не будемо цього бачити, а глядачі наші побачать. Побачила фоточку, де ти в касці з котиком і геолокація Бахмут. Так. Як часто ти їздиш на передову? Як часто до тебе звертаються? Чи часто ти репостиш якісь збори? Можливо, сама якісь організовуєш? Розкажи, тому що реальність у нас зараз саме така. Це є одною з моїх занять, так як вокал, режисура, так і волонтерство. Угу. От з першого тижня війни я почала спочатку репостити все, тому що тоді був більший шок. Так, я донатила всі гроші, які в мене були туди-сюди. Потім я почала вже, коли все трошки, ми зрозуміли, що відбувається, це почало відбуватися структурно, я познайомилась багато з ким з військових, і я робила власні збори. Я роблю, в принципі, раз в два тижні збір, якийсь певний, на яку суму, на 100, на 120, на 150, на 200 тисяч, от скоро буде на 170 тисяч для ППО на прожектори, щоб так. вони ловили шахеди. І на передову конкретно я їздила один раз поки що. Я познайомилася з волонтерами, які туди їздять, запропонувала свою допомогу, зібрала разом з тією волонтеркою завдяки Твіттеру, Інстаграму мільйон. І ми от на той мільйон закупили багато чого і поїхали. Тому що мені хотілося показати, що я певного роду медійна людина, і мене там військові впізнавали, і мені здається, що їм приємно, що, наприклад, медійні люди не бояться приїхати до них під Бахмут і Вугледар, і в Авдіївку, тобто, що, якби мені не страшно, мені хочеться їм таким чином показати підтримку, що, так, не просто щось купити, це я купляю, якби, періодично і багато, а от приїхати і показати їм якусь повагу, що ми тут з вами поруч. Я постійно ходила і передавала мої підписники, передавали вам дякую. Те, що мені таку відповідальність підписники повішали на плечі. Я пропоную тобі поговорити про людей з твого життя. Я показую фото, а ти кажеш, що ця людина значить для тебе. Перше фото. Настя Гонцул. Ти вже про неї згадувала. Так. Розкажи, що ця людина значить для тебе. Настя, доволі довго я з нею спілкуюсь. І для мене це людина, яка повірила в мою режисуру. І завдяки ній я зняла перші успішні кліпи. Ми з нею зняли Андрія Здорова, її кліп, який наразі має 35 мільйонів переглядів, мені здається. І вона дозволила мені повірити, і вона зі мною таки залишилась, і я її знімала ще 5 кліпів. Тобто, просто вона якби моя подруга. Але крім того, ще людина, яка повірила в мою режисерську майстерність. І завдяки ній я, можна сказати, стала режисером. Добре. А ще вона мені допомагає з піснями зараз. О, у вас вийшла взаємодопомога. Так. Добре, дивимось наступне фото. Іван Клименко. Іван Клименко – це людина, яка повірила знову. Теж твою режисуру? Мій спів, тому що мою першу пісню мені написав Іван Клименко, те, що вийшла «Грай». По-перше, коли ми записували з Калошем, то він з нами теж був. І він якби так швидко нам допоміг. Він так швидко пише текст, ви б бачили. Просто він сів, ми з Олегом сидимо на нього дивимося, і в нього вже написаний приспів і куплет. І він такий, дивіться, зараз будемо правити. Це було хвилин, 5-10 зайняло. І для мене це просто геніальна людина, скільки він хітів написав для всіх зірок і для Монатіка. І для тебе теж. І для мене теж. І останнє фото. На цьому фото зображена Альона. Так. Ти теж для неї знімала, так, відеороботу? Так. Ви товаришуєте, чи це була просто робота?
Ми добре спілкувалися до цього, потім я зняла її кліп, і ми зараз просто можемо багато спілкуватись, ну і вона і підтримала мою пісню, мені це було дуже приємно, і вона дуже часто мої пости якось підтримує, тобто що можна сказати, що товаришуємо, але ми не найкращі, подружки. І наостанок я хочу запитати в тебе про те, чи візуалізувала ти собі наш День перемоги, який він буде в тебе? Зараз, звісно, трошки є, знаєте, песимістичні настрої, я скажу чесно, тому що є певні такі, тому я не можу сказати, що я бачу чіткий, як буде виглядати День перемоги. Це буде радісний день, але в той же час ми всі будемо і плакати, і будемо трошки всі втомлені, і ми будемо сумувати за людьми, які не можуть бути з нами в цей день, тому що і в мене є знайомі, які вже загинули. Це буде і сумний, і дуже щасливий день. Я тобі дуже дякую за щире відверте інтерв'ю. Бажаю тобі творчих успіхів, розвитку музичної кар'єри, бо я бачу, що ти цього щиро дуже хочеш. До зустрічі. До зустрічі. І до нових інтерв'ю. Я думаю, що в тебе вони тільки починаються. А нашим глядачам нагадаю, що це була програма «Зірки розкажуть». Я Алла Метлашевська, і сьогодні мої гості була блогерка, режисерка та співачка Уля Станіславська. А ви, наші найцінніші шанувальники, не забувайте підписуватись на YouTube-канал, соціальні мережі, Telegram, Facebook, TikTok та Instagram Ukraine World News. Будемо раді вашим лайкам і коментарям. А поки традиційно, до зустрічі за тиждень.